Це він з мамою, це моя свекруха, золота жінка. Це десь в Полтаві, мабуть. Саме страшне питання, яке задають, дай Бог, щоб його ніколи нікому не задавали. Як ти? От оце питання, як ти, воно просто вбиває. Краще нічого не питати, чим спитати, як ти. Тому що як можна пояснити, як я? Коли я дзвонила в страхову компанію, вона мені каже, ну, чого ви переймаєтесь? Я вас розумію, ви втратили чоловіка. Кажу, ви мене не розумієте. Ну, щоб мене зрозуміти, у вас має бути така сама втрата. Мене може зрозуміти та жінка, яка так само когось втратила. А так голословно казати, що я вас розумію, то втрата в нас забирає ресурсу десь на 80-90%. І поповнити цей ресурс, блін, ну нема чим, справді. Що не пробуєш, воно моментально все виходить, щоб воно десь затрималось. Всі кажуть, вас лікує час, треба почекати, час. Часу немає, малі діти, їм потрібна мама. Він був дуже творчою особистістю, він писав вірші, писав пісні. Він знімав, монтував фільми, робив, причому документальні в нього є там фільми про закинуті села Полтавщини. Він все майстрував своїми руками, тобто все, що зроблено в творі, це зроблено ним самим, і в хаті також. Він дуже любив життя, спрага до життя була велика. Він кожен рік оце планував, побудуємо ще оце, ще баню, ще оте. Кажу, Боже, коли ми жити будемо? Будемо жити, будемо, все буде добре. Я їх люблю особливою любов'ю, вони потім зрозуміють. Старші хлопці кажуть, ми його слова згадуємо дуже-дуже часто. І дуже вдячні за те, що він нас так виховав. Бо хлопці були непрості, хлопці були складні, але в нас була дисципліна. Вони знали, що потрібно допомагати мамі, бо мама одна маленька, а ми от мужики, треба то-то-то зробити. Я приходила, в нас була ідеальна чистота завжди, і картопля начищена, мама тільки там щось зварить і все. Коли купила цей будинок, стояла стара вишня, десь зараз береза стоїть. Там стояла стара вишня, забор був не такий, і він за ніч викопав ту вишню, посадив березу. То він їздив, був такий караван сонячних бардів, їздили вони по СНГ, пісні співали такі романтичні. І приїхав він в Новоросійськ, в Геленджик. Дзвонить мені, каже, я тут в Геленджику буду ще тиждень. Приїжджай, каже, в морі покупаємося. Та що, ну я поїхала. На мій день народження їздили відпочивати в Єгипет. Це 3 грудня було 21-го року. От. Я то вже була в Єгипті, а чоловік поїхав перший раз, і ми так собі домовилися. От на його день народження, 30 квітня, 55 років буде, поїдемо з усією сім'єю в Єгипет, покажемо дітям, що є інша країна, що там є все по-іншому. Цікаво. От, так що. Але. Але то нічого. Все буде Україна. По-перше, у нас були розподілені з чоловіком обов'язки, тобто я відповідала там за жіночі обов'язки, там приготувати їсти, там купити щось, дітей в школу, зі школи на гуртки. Тобто, а він за все оце. І я хожу, дивлюся, і я розумію, що я взагалі нічого не знаю. Наше оте робилось, наше отак, а чому отут отак? Це він знав, він це робив, він в це вникав, мене туди не підпускав. І це катастрофа. Ну, для мене на перших порах життя, ну, перші місяці, це була просто катастрофа. Коли ми приїхали в травні цього року сюди, зламалось все. Ну, так що бачите, от зробили відмостку, от це зробив, приїжджав Валентин у відпустку, але мене не було. Він зробив відмостку, чому? Бо вода пішла під фундаментом і залила всю спальню. Такого не було ніколи.
піднявся ламінат, там обої все піднялось. Потім бойлер зламався, газова колонка зламалась, котел прогнив, протік, затопив кухню. Це все буквально в один тиждень. Від того, що протік котел, полетіла посудомойка. Я просто, вірите, я сіла і от, ну, плакати хочеться, бо я не знаю, що мені робити. От, станція насосна поламалася, тобто води не було. Світло вимикається, виключатель, видно, стоїть, перегорів, бо від того, що часто переключали, я не можу не постирати, нічого не можу зробити. Навіть праску вмикаю, а вона вибиває світло, бо, ну, потім, як вияснилось, що там згоріли, сам цей, коробочка якась згоріла. Кажуть, будинок – місце сили. На той момент в мене це, я казала, це не місце сили, це місце вампіризму, бо я просто, я спустошена була, спустошена вкрай. Сімнадцятого березня Ігоря вже призвали. Призвали це голосно сказано, він ходив сам, атакував воєнкомат, бо йому вже було майже 55 років, його ніхто не хотів брати, от, записали в тероборону, ну і таким чином 17 березня він оказався у війську. Старший син їхав з Польщі. Коли почалась війна, там молодь згуртувалася, сідали в автобуси, приїжджали кордон. Я його не бачила 3 роки, і ми з ним розминулися в Польщі. Я просила зайти, я на тебе хоч гляну, але ні. Другий син навчався в академії, в Чернігівській академії, приїхав у відпустку на той момент. Екстерном їх випустили. По направленню він поїхав працювати в колонію за Полтавою. Зараз не згадаю селище. От. Але відразу написав рапорт на звільнення. Я хочу йти захищати батьківщину. На момент похорону я в нього запитала, кажу, в розрізі нинішніх событий ти не змінив своєї думки, ти захищати? Ні. Як би я змінив? Ні. Ви ж нас виховували, так, ми маємо захищати батьківщину. Чи щось змінилося в нас, ми б неправильно нас виховували, нам брехали щось. Ну, тобто відмовляти і щось казати їм було недоречно. Кажуть, що чого ти нічого не зробила, що я мала зробити? Ну, що я мала зробити? Я б нічого б не зробила. Чоловік, він би пішов в будь-якому випадку, бо в нього був досвід. Він гарний танкіст був, він командир взводу був, він читав літературу, він вдосконалював свої знання. Тобто він гарний хазяйственник, він переживав дуже за своїх побратимів. От, там без питань він сказав, я йду і все, бо щоб вони не прийшли сюди, ми маємо зупинити їх там. От, а хлопці, ми дорослі, вже самостійні, це я можу поплинути на ладу на Святослава, там щось їм сказати, але на дорослих і самостійних навряд чи. Коли звучить, ти позвони, скажи, і я прийду, допоможу, я за себе кажу, не позвоню, тому що можна позвонити раз-два, а на третій ти вже, ну, надоїдаєш. У людей свої проблеми, свої там якісь задачі вирішують. І коли ти постійно будеш, ну, я себе буду відчувати назойлива і, ну, некомфортно, коли постійно щось просиш і просиш. Добре, що багато друзів, вони приходять, вони як ото мужики там бачать своїм з глазом, що потрібно, і швидко ці питання вирішуються. Знаєте,
знаєте, можливо, потрібно було б, може, якусь громадську організацію створити, де були б ці мами, дружини, де вони б могли прийти. У нас тут нижче на вулицю живе Оля Гончарова, в якої теж через 40 днів чоловік загинув від мого Ігоря. Вони дружили, чоловіки наші. От вона зустрічає, просто вона стоїть, дивиться, ми поплакали отак, от, дивлячись друг на друга, і вже легше стало. Можливо, по такі якісь об'єднання зробити, щоб жінки могли там хоча б поспілкуватися, тому що вони зрозуміють друг друга, в кого яка втрата, в кого яка біда. Так, біда.